Єдиний на Україні великий сад хурми знаходиться саме на Закарпатті у місті Виноградів. А займається цим жінка, яка 18 років тому зрозуміла – садівництво – це улюблена справа життя. Я побачила передачу про кримську хурму. Є такий садовод Волков у Донському біля Сімферополя. Він розказував, як прекрасно росте хурма в Криму. Я думаю, ну чому? У нас майже подібні умови, і попробую я засадити. Заказала в нього 50 дерев. Ну, звичайно, що дерева були, ну як, на примітивному рівні. Тоді з них прижилося лише менше половини дерев. Проте зараз у саду пані Наталії близько 270 дерев і 60 сортів хурми. Це італійська хурма, називається Тіпо. Це рядом це гібрид, гібридна хурма, це схрещена хурма, вирощена в Нікітському ботанічному саду, росіянка, котра витримує до мінус 25 градусів. Потім там є чоколатіно італійська, вона, ви потім попробуєте, вона тверда, вона вже зелена, але вона вже солодка, її вже можна їсти прямо із дерева, або інакше називається яблучна хурма. Там далі є пам'яті Черняєва, ну дуже багато, багато. Через соціальні мережі пані Наталія познайомилася із поціновувачами та любителями вирощування хурми у цілому світі. То ми обмінюємося з цілим світом цими чубуками для щеплення, новими сортами. От дістала я цього року, пощепила з Нової Зеландії, із Кореї одержала, потім з Сполучених Штатів Америки, з Франції, з усіх боків, із усіх усюд. Хурма – дивовижний фрукт, а точніше буде сказати – ягода. Дієтологи і лікарі рекомендують уживати хурму регулярно протягом усього періоду із листопада по лютий березень. Це допоможе зберегти здоров'я і зміцнить імунітет. Перше, там калію дуже багато. У старшому віці сердечникам дуже треба калій. Ну, звичайно, магній. Далі йоду. Йоду, правда, мені здається, менше, як у нашому інжирові аборигенові. От ми підійдемо, я розкажу про наш інжир-абориген. Но є у хурмі йод. Але багато її їсти нічого, тому що вона як-не-як терпка. І вона може закупорити кишечник. Є кілька нюансів, як підготувати цей фрукт до споживання. Майже вся хурма лишається, вона дозріла, але вона тверда на дереві. Її, крім яблучної хурми, в її не будете їсти. Її треба класти в яблука, у пакет з яблуками, герметично закривати, і вона м'якне. І вона прекрасно за 3-4 дні пом'якне, і ви її зразу можете використовувати. Плоди зі свого саду пані Наталія розпродує власним знайомим та постійним клієнтам. Каже, радіє, що привчила людей їсти хурму. У мене біопродукція, вона вся йде по дзвінкам. Є постійні клієнти, котрі дзвонять. Інколи посилаю по Україні своїм друзям, тим хурмачам, котрі асорті із різних сортів, щоб вони ознайомлювалися і знали, що. Но все йде тут у Виноградові. Тут у Виноградові все. Я привчила людей їсти хурму. Хурма починає дозрівати і з'являється на прилавках магазинів і фруктових яток наприкінці листопада. Сезон цього фрукту пролетить швидко. Встигніть скористатися даром природи і оздоровити свій організм.